Авіабомбами, ракетами, артилерією, дронами. Росіяни чи не щодня атакують Херсонщину, вбивають дорослих і дітей. Та попри це, незламні люди продовжують жити та розвиватися. А світ десь далі, по-моєму, в початку июля. То ми працювали, привезли свої генератори, щось докупили ще. Так вже майже два роки працює одна з ферм на Херсонщині. Вони пережили окупацію, підрив Каховської ГЕС і досі працюють під обстрілами, аби підтримувати економіку України. У нас зараз всі ці свинарники наповнені живуть. Тобто поголов'я десь около на сьогоднішній день 20 тисяч голов, 3,5 тисячі свиноматок. І відсюди вже інтенсивно продаємо поросят. Одній з найбільших ферм на Херсонщині вже за 20 років. Підприємство не зупиняло роботу ні на день, навіть під час окупації, каже головний технолог. Деокупація того регіону була у листопаді, і ми почали переговори, почали збільшувати поголів'я, збільшили його з 4 тисяч на сьогоднішній день біля 20 тисяч поголів'я. Люди працюють в складних умовах на сьогоднішній день, є загроза обстрілів. У нас на території є бомбосховище. Буває таке, що 2-3 рази за день працівники ховаються. Нині підприємство тримається на людях, каже головний технолог. Бо саме незламні фермери щодня працюють та роблять свій внесок у розвиток України. І для них тут є усі умови. У нас трьохразове харчування, у нас є гуртожиток, у нас деякі працівники живуть на території фермі, деякі можуть залишатися, якщо їхні села знаходяться під обстрілами. Допомагаємо сім'ям. Фермери ж кажуть, їхня робота – це покликання, і головне – це люди, які підтримують одне одного. В таких умовах роботу вдалося налагодити, це перше, з допомогою інвестицій і підтримки власника господарства. По-друге, це команда, яку ми зібрали на цій території і працює зараз. Та команда, яка турбується на своїм робочим місці. Фермерам, які працюють під постійними атаками окупантів, особисто подякував начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін та вручив подяку. За вагомий внесок у відновлення та розвиток цієї галузі, такою грамотою почесно нагородити, дай Бог, щоб ви розвивалися. Бо саме це прояв незламності, сили та духу українського народу. Дякую вам ще раз. І вам дякую. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».